Знищувати терористів та створювати надійні блокпости – такі навики здобувають українські військові на навчаннях Rapid Trident 2014. Цього разу військовослужбовці Національної армії Азербайджану демонстрували майстер-клас з охорони та оборони вертолітного майданчика. Іноземні колеги створили інженерні загородження довкола злітно-посадкової ділянки та зайняли позиції на спостережних вишках. За легендою навчань на повітряне судно було здійснено збройний напад. Замисел нашої групи був це захопити аеропорт, а саме викрасти вантажний автомобіль. Даний замисел був виконаний силами терористичної групи. Були відтягнуті основні сили азербайджанських військ в глибину лісу. І з тильної сторони лісу я зі своїм товаришем пішли в контрнаступ. Азербайджанські військові професійно відбили атаку диверсантів та звільнили полонених. Під час бою використовували комплексну тренувальну систему «Майлз». Вона дозволяє точно визначити умовно вбитих та поранених. Також азербайджанці відпрацювали елементи надання першої медичної допомоги та евакуації потерпілих з небезпечної території.